Все поголів'я свиней в карантинній зоні повинно бути знищено. Тож у трьох селах Станично-Луганського району почали забій хрюшок. Приватним господарствам довелось здати більше 100 тварин на переробку на найближчий м'ясокомбінат. З цього м'яса там мають зробити тушенку і варену ковбасу. Карантин, который объявлен в станице Луганской, там да, все поголовье, которое находится в частном секторе, оно подлежит сдаче на мясокомбинат, на тушенку, либо на колбасу. Да, там будут заниматься два мясокомбината, ну, два цеха, там Милам и еще какой-то. То есть более 100 голов свиней люди уже сдадут. Тварину в інших районах області наказано взяти під контроль і бути готовими до виявлення небезпечного вірусу. Виявлення во всіх подворях на території вверених вам громад свинопоголовів. Чітко повинні знати кількість, у кого скільки. Провести чітку профілактичну роботу з населенням на території горпосовету в плані, якщо у кого-то случається падіж животного, немедленно повинні сообщати одразу ж ветеринарну службу і проводити всі необхідні міри по уничтожению остальных животных, которые находятся или в этом подворье, и уже с ветеринарной службой решать вопрос в случае выявления африканской чумы, что делать со всем свинопоголовьем, которые находятся на близлежащей территории. Это работа горпоссоветов. На территории Краснолуцкой громады зарегистрировано 4 господарства, где занимаются разведением свиней. Еще одно поголовье, что викликає у комиссии питання. Есть у нас Хрустальнинский совет, Евгений Николаевич. Тут, оказывается, у нас в селе Княгиневка в частном дворе содержится очень много голов свиней. Как бы над этим вопросом нужно будет... В прошлом году содержалось. И в этом году содержится. Ну, не знаю. Не уничтожили. 90 голов – это как бы это много. Да, во-первых, они предоставляют угрозу предприятию «Донбасс Антрацит». Это самая прямая угроза. И всем, как говорится, окружающим дворам, частному сектору, которые там находятся. Вірус африканської чуми свиней – безпечний для людини, але смертельний для тварин. Лікування заражених свиней заборонено, а винищення поголів'я у зоні карантину може привести до суттєвих економічних збитків. Шляхи поширення вірусу різноманітні. Це не тільки хвора тварина, але й людина, корми, вода. Обережним слід бути і мисливцям. Все те трофеи, которые они хранят дома, диких кабанов, там головы, я там знаю, выделанные, ну, там всякие с костей, с эти вещи, все это должно быть передано в ветеринарную службу на проведение обследований на случай, на предмет выявления вируса чумы. На час загрози карантину головний санітарний лікар міста попросив міліцію звернути особливу увагу на несанкціоновану торгівлю м'ясом. Пан Смиловський зауважив, якщо перевірка виявить у них заражений продукт, цих продавців місто згадуватиме кілька років. Вікторія Крят, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».